Два питання винесли депутати Вовковинецької селищної ради на 14-ту позачергову сесію. Депутатка Вікторія Яременко розповідає, це – скасувати рішення ради на грудневій сесії минулого року та висловити недовіру голові селищної ради Сергію Волковинському. За її словами, голова приховав від депутатів важливу інформацію про судову тяганину орендаря земель на території громади, фермера з Вінницької області Василя Гоцелюка та його сина з місцевою прокуратурою. Депутати, за словами Вікторії Яременко, ухвалили протиправне рішення про розірвання та укладення договорів про оренду. Рада перевищила повноваження, взяла на себе фактично якби зобов'язання аукціону і віддала. Зі сторони голови громади це не вперше такий обман. Голова селищної ради каже, не мав намірів приховувати інформацію, яка, за його словами, всім відома. Інформація про те, що йдуть судові рішення, не була ніколи прихована і 6 років велися ці всі суди. Просто, що дуже яро вчепилися зараз за це питання, висловлюють, що не були повідомлені, але всі чудово знали це. Фермер Василь Гуцуляк розповідає, судова тяганина за орендовані 138 гектарів землі дійсно триває 6 років. Останній суд та терміни оскарження його рішення, каже, він пропустив, але землю цю полишати не хоче. Дуже багато ми вклали туди коштів, щоб її привезти, упорядкувати. Я сподіваюся на депутатів, і що вони приймуть, так і буде. Стосовно земель, які орендував фермер, то суд в січні ухвалив рішення визнати його договори недійсними, каже юрист Ігор Капітула. З його слів, тепер 138 гектарів вартістю майже 17 мільйонів гривень мають повернутися в комунальну власність громади. Потрібно пройти процедуру формування земельних ділянок як об'єктів цивільних відносин від самого початку. Тобто з виготовленням технічної документації, присвоєнням кадастрових номерів і розпорядження цими земельними ділянками згідно з вимог Земельного кодексу України. Фермер каже, депутати сьогодні збиралися не з питання оренди земель. Тут не моє питання, тут хочуть голову зняти. Висловити недовіру голові може громада або депутати. Телефоном розповів виконавчий директор Асоціації об'єднаних територіальних громад у Хмельницькій області Сергій Яцковський. Депутати 2/3 має бути. Це народна ініціатива, там є процедура. Скликається ініціативна група, визначено кількість сіл, селищ, міст, збирає підписи, визначено, скільки має бути зібрано, і далі це вноситься на сесію. І тоді на сесії депутати голосують. І тоді звертаються до Верховної Ради, Верховна Рада призначає перевибори. Вікторія Яременко розповідає, попередньо 12 із 21 депутата селищної ради зголосилися висловити недовіру голові. Коли дійшло до голосування, їх стало 9, а цього замало, каже депутатка. За її словами, на депутатів тиснули. Їздили, залякували депутатів. Це так само стосувалося і нас, тобто через соцмережі, і закрий рот, і що в твоєму випадку краще мовчати. Депутати злякалися. Голова каже, ні він особисто, ні його родина на депутатів не тиснули. Я цим не займаюся, моя сім'я тим більше цим не займається. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.